Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить тема електроінструменту, запрошую приєднатися до відкритої групи в Viber, де ми обмінюємося досвідом по електроінструменту, генераторам тощо. До вашої уваги гарна новина. Bosch оновив свої кутові шліфмашини, маленькі шліфмашини на 125 диск. Зараз я зроблю невеличке порівняння. Якщо в старій лінійці були ось такі шліфмашини, у них була модифікація GVS 13125 CE, 17125 CE і 19125, ви бачите найбільшу, найпотужнішу. Зараз випустив Bosch нові шліфмашини, вони будуть мати модифікацію GVS 12125S, 17125S, 14125S. Перед вами буде найпотужніша з серії GVS 17125S. Я так розумію, GVS 19125 CE поки є в виробництві і в постачанні. Ви ще можете її замовити. Зараз я перейду до більш детального їх огляду. Але хочу звернути увагу, якщо ви росіянин, то пішли вон з мого каналу, пішли геть з моєї країни. І взагалі звертаюсь до всіх людей цивілізованого світу. Не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте у них нічого і не продавайте ним. Росія – це країна-агресор, це країна-терорист. Не треба з ними спілкуватися. З'явилися ось такі красені. Перед вами GVS 17125S. Традиційно, що таке 17? Це потужність, декларується 1700 Вт. 125 – це діаметр диска, S – це регулювання обертів. Як на мене, ось вони поряд лежать. Правда, це 19125, але 17125 вона досить схожа і по діаметру вона така сама. Можливо, 17 трошки коротше в довжині. Що перше хочу сказати по цій темі. Добре, що Bosch не повівся на тему і не розмістив замовлення в якихось китайських заводах, бо він вже наступив на ці граблі. Пояснюю. Ось їхні перфоратори, якщо вони 2.24 розмістили в китайському заводу. І тепер ціна їх приблизно така сама, як і 2.26 німецького виробництва. І хто ж їх зараз купляє? Звісно, всі купляють більш надійні німецькі. І це добре, що кутові шліфмашини він залишив виробництво в Німеччині. Ціна приблизно залишилась та сама, такого самого рівня, можливо, трошки піднялася, але не принципово. Що ще хотів зазначити? Принципово вона стала зручніша в обхваті. Якщо цей діаметр охвата має 67 мм, то нова має 62 мм. Всього-навсього 5 мм. Але, звісно, значно зручніше тримати, хоч воно і 5 мм, але це критично для того, щоб тримати однією рукою. Ці кутові шліфмашини називаються одноручні. Звісно, для того, щоб тримати зручно цю шліфмашину, бо вони потужні, треба було мати гарні руки. Як на мене, у мене зріст 1,95 м, мені зручно тримати і цю. Але для людей маленького зросту, у яких маленькі руки, як на мене, не змикалась рука, як треба, і досить тяжко було її тримати. Слідуюче, що ще змінилося? Тут є захист від пилу, якщо ви штробите бетон, а якісь небезпечні роботи для якоря, звісно, є захисти, але вони зовсім по-іншому організовані. Захист зовсім став інший. Він отака кришечка знімається і під нею ви бачите регулювання. У Бошика традиційного 19125 він знімається зовсім по-іншому.
бачите, тут йде пилозабір, тобто забір повітря зовсім в іншому місці. Ну і регулювання залишилось на тому самому місці. Як на мене, тут більша поверхня всмоктування, ніж в нових. Добре це чи погано, не знаю, подивимося. Що ще змінилося? Бачите, тут є ось така зручна резинка, коли ви працюєте, і коли рука, звісно, втомлюється, потіє. Ця резина не дає, щоб зіскакувала кутова шліфмашина. В нових вже немає резини. Тут є ось така перфорація. Ну, як на мене, це мінус. Перфорація, але резина значно зручніша. Кнопка включення, вони принципово схожі, але однакові. В новій вона більше випирає. Включати приблизно так само. Слідуюче, вони що нові, що старі, можна їх перевертати. Якщо ви лівша, звісно, можна відкручувати оці болти і їх перевернути на 90, на 180, як вам зручніше. Але рекомендую звернутися на сервіс Bosch, щоб вони це зробили самостійно. Бо Bosch категорично не любить, коли розбирають і вносять якісь зміни всередині. Слідуюче. Заміна щиток. Це була як перевага, що тут можна було швидко, самостійно замінити щітки. Бачите, тут є такі, скажімо так, віконця, яких можна відкрутити і замінити щітки. То зараз щітку ви не замінили. Зараз треба знімати цей весь кожух, відкручувати. А це, повторюю, Bosch не любить. Тому, і в принципі, я взагалі рекомендував навіть тут міняти щітки, посилати, якщо тут дається 3 роки гарантії. Ви можете, вона припинила роботу, щось з щитками, ви безкоштовно її надсилаєте на Bosch, вони там міняють щитки, виставляють вам маленький рахунок і відсилають вам назад, вже відремонтовано. Крім того, вони подивляться, можливо, якір, можливо, статор, можливо, редуктор, щоб було все добре і замінять ті деталі, які вийшли з ладу. Тому я рекомендую завжди посилати на сервіс Bosch, щоб вони поставили оригінальні запасні частини. Не треба самому експериментувати, лізти туди. Не треба лізти, перевіряти, чи в редукторі достатньо масла. У нього 3 роки гарантії. Працюйте, поки вона працює. Слідуюче. Кожух залишились такі самі, швидко з'ємні, швидко ставляться. Немає у мене ніяких претензій, шикарно працює. Крім того, як ви бачите, підходять ці кутові шліфмашини і можна використовувати, якщо ви хочете, щоб у вас не було пилу в процесі робіт, а такі шліфмашини купляють для універсальності, вони можуть і шліфувати з коронкою, і різати бетон, то для різки бетону краще купити ось таку приспособу, яка за допомогою пилососа можна витягнути все повітря. Але це ще не все. Як ви бачите, в новій поставимо кожух. В новій версії додається ось такий кожух. Ви можете його ось так зручно встановити, і у вас буде захист додатковий. І в принципі буде менше пилу, і тут немає пиловідвіду, але захист від очей, захист буде більш щільніший. Як на мене, досить цікаво він фіксується. Цікава така штучка, яку зараз ми її відкриємо, і вони її легко знімати і зовсім безкоштовно дається. Так, що у нас по кабелям? Кабеля у нас не то, що однакові, вони повністю однакові. Вони залишились виробництво на тому самому заводі, то, звісно, слава Богу, кабеля якісні, резинові і однакові. Ручки. Ручка нового зразка стала чорна, антивібраційна.
Старого зразка така сама теоретична, але напис, звісно, Bosch присутній, більше видно, більш яскравий. Але теоретично вони однакові. Ключ традиційний, ключ, але умудряються зробити незручні ключі, повірте. Як на мене, на ось таких кутових машинах ключ, це китайського виробництва, меншої потужності машини, ключ значно, мені менш подобається, ніж на цих машинах. Що ще, чим вони відрізняються? Звісно, вага. Вага, якщо ви візьмете 17125S і 17125CE, то на 200 грам все ж таки нова кутова шліфмашина легше. Це небагато, але все ж таки легше. Крім того, по електроніці все залишилось так само. Тут є і плавний пуск, тут є і константна електроніка, яка підтримує оберти. При різному навантаженні вона підтримує різні оберти. Крім того, якщо ви зупинились, якщо у вас пропала мережа, то вона вже не включиться. Повторно воно не включиться. Треба вимкнути з розетки і включити знову, щоб вона включилася. Звісно, регулятори обертів тут приблизно однакові. Зараз вони стоять на шестерці, ми включимо і ви почуєте, як вони працюють. Вібрація. Вібраційні властивості стали по характеристикам менше в 17125, хоча, включаючи їх, я цього не замічаю, що у них менша вібрація. Приблизно вона така сама. Що хотів відповісти, що в мене в користуванні вже довгий час, років 5, ось така кутова шліфмашина, це стара GVS 125CE, просто техніка, я не знаю, ще роки 2 назад сервіс Bosch сказав, що вона вже не ремонтопридатна, і ці 2 роки вона у мене працює. В принципі, я дуже задоволений цій техніці. Так, включаємо. Почуєте, як працює. Бачите, тут є плавний пуск, і плавний пуск так само є і в попередній версії. Хочу вам відповісти, в зв'язку з тим, що редуктора, я так розумію, вони повністю ідентичні, зовнішньо, я думаю, що і внутрішньо. І тому фізично вони однаково працюють. Я не розумію, в зв'язку з чим зменшення вібрації декларується, але декларується. Ось такий невеличкий огляд цих шліфмашин. Так що саме головне, що вони залишились німецького виробництва. Мене постачальник просто сказав, що вони китайського, то я просто засмутився трошки. Але тепер впевнено можна сказати, що їх можна купляти. Вони як мінімум 3 роки прослужать, а реально вони служать довгі-довгі роки. Вони ремонтопридатні. Після закінчення виробництва підтримується випуск запчастин на протязі 10 років після закінчення виробництва. Так що, якщо вам треба шліфувати якісь тяжкі роботи, різати бетон, то звертайтесь до мене. Я чим можу, допоможу в вирішенні всіх питань. Саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, то будьте добрі, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!